«Учіться, брати мої, думайте, читайте». Такими словами великого Кобзаря закликають до книги в Тернопільській обласній бібліотеці для молоді. Читачами книжкового дому є люди різного віку та літературних смаків. Люблю читати, ні, я не хочу, я читала. Люблю ще читати про якісь феї, про принцеси люблю читати, що дівчачі люблю читати. Якщо класика, українська класика, то Франко, Леся Українка, Ольга Кобилянська, Стефаник, Винниченко, сучасна українська література – це Ірина Роздобудько, Ірина Карпа, Ульяненко, Сніданко, Метіос і багато інших. Знають читачі й правила поведінки в бібліотеці. Якщо приходити в бібліотеку, треба зняти шапку, роздягнутися, а потім піти вибрати книжку собі. Комфортний вибір та читання книг у бібліотеці пропонують в абонементі, читальному залі, відділі мистецтв. До послуг відвідувачів і електронні зали, як для загального користування, так і для незрячих та слабозорих. Відкрити їх вдалося завдяки американським грошовим грантам. А от фінансової підтримки від влади, каже директор бібліотеки, не вистачає. Є такі питання щодо закупівлі літератури невирішені, так, періодичних видань, ті в тій кількості і ті, які на сьогоднішній день потрібні сучасному користувачеві бібліотеки. Це і ремонти приміщення, і створення якихось таких більш комфортних умов. Хотілося, звичайно, і в деяких відділах, і змінити меблі на сучасні. Вибір літератури в бібліотеці чималий. Тут є багато потрібного для навчання, роботи і приємного дозвілля. За більш ніж 30 років своєї діяльності в ній зібрано чимало книг. Віднедавна поповнюють бібліотечний фонд і самі читачі. Серцем бібліотеки сміливо можна вважати книгосховище. На цих стележах сьогодні знаходиться близько 70 тисяч книжок. І щоб знайти потрібно, працівникам відділу достатньо іноді 2-3 хвилин. Бібліотекар Ольга Марків уже більше 20 років працює у книгосховищі. Каже, що місце знаходження більшості книг уже знає на пам'ять. У нас в центральному книгосховищі література розміщена за систематичною алфавітною розстановкою. Беручи замовлення з любого відділу від працівників читального залу чи від абонементу, ми йдемо в фонд, стараємося швиденько знайти замовлення і віднести в обслуговуючий відділ, щоб скоріше одержав користувач інформацію чи книгу, яка йому потрібна. З нагоди Всеукраїнського дня бібліотек, який відзначають 30 вересня, в бібліотеці для молоді провели екскурсії для маленьких читачів, зустрілися з тернопільськими письменниками, а тим, хто не повернув книгу вчасно, дозволили впродовж тижня здати її без сплати штрафної пені.